До нас сьогодні завітала лікар-психофізіолог Любов Шегринська. Вітаємо вас. Доброго дня. Сьогодні разом із вами поговоримо про медико-психологічну допомогу пацієнтам із рідкісними захворюваннями. І я думаю, з самого початку ми розпочнемо з того, що ж таке рідкісні захворювання і наскільки вони, можливо, небезпечні. Рідкісними захворюваннями на сьогоднішній день страждає близько 8 тисяч пацієнтів. Їх відомо взагалі 8 тисяч. 8% на планеті. Рідкісні захворювання називаються іще орфанними захворюваннями. В чому взагалі проблема? Проблема в тому, що вони є низькодіагностовані. Проблема в тому, що вони є невиліковними. І в тому взагалі, що це пацієнти, які потребують лікування на протязі всього життя. Близько 65% мають важку інвалідизацію цих пацієнтів. Близько 50% хворих мають неблагополучний прогноз. У 35% це причина смерті до 1 року. У 12% причина смерті до 5 років. Тобто, взагалі, статистика надзвичайно важка. В зв'язку з цим це питання вимагає все більшої уваги до себе профільних спеціалістів. Наскільки тяжко усвідомити пацієнту, що в нього рідкісне захворювання, і наскільки важлива саме не тільки медична, але й психологічна допомога такому пацієнту? В залежності від діагнозу, на яких ми не будемо зупинятися, говорити про усвідомлення дуже важко, тому що частина хворих за рахунок прогресу на якомусь етапі вже навіть не розуміє, що хвора. Тобто, і ще такий момент, що людина почуває себе надзвичайно самотньою. Тобто, хтось почуває навпаки себе унікальним, там, я один, так, діагноз надзвичайно рідкісний. А хтось не може знайти підтримки абсолютно ніде. Тому що в зв'язку з тим, що відсутні схеми лікування таких пацієнтів, немає специфічних ліків, скажімо так. І для того, щоб отримати правильний діагноз, людина повинна відвідати таку кількість лікарів, що взагалі на рахунок проблем ліків фармкомпаніям невигідно вкладати кошти в розробку таких препаратів, тому що це є економічно невигідно. Які задачі постають перед лікарем, психологом, психофізіологом, коли він починає роботу з невиліковним хворим, із хворим із рідкісними захворюваннями, або, можливо, з тяжкими захворюваннями? Задача, перш за все, допомогти пацієнту почувати себе особистістю, допомогти пацієнту знайти хоча б найменші якісь ресурси для самореалізації. Коли ми говоримо про допомогу для таких пацієнтів, ми говоримо про паліативну допомогу. Але існує такий міф, що паліативна допомога, тобто це комплекс заходів, які спрямовані безпосередньо на покращення якості життя пацієнтів. Це є повністю відмова від якогось традиційного стандартного лікування. Безумовно, це не так. Паліативна допомога, вона навпаки, об'єднує всіх спеціалістів, які повинні згуртуватися навкруги цього пацієнта, для того, щоб він міг отримати максимально повну, максимально якісну допомогу. Тобто, ми можемо сказати про те, що ми повинні слідкувати за тим, щоб пацієнт вчасно отримував медикаментозну терапію, вчасно отримував психологічний супровід, отримував реабілітаційну допомогу. Тому що насамперед стан таких хворих, тобто це не такі хворі, яких ми бачимо кожен день. І він вимагає підготовки і спеціалістів також. Враховуючи те, що велика кількість дітей серед таких пацієнтів, необхідно зазначити, звичайно, що страждають не тільки хворі, але і вся їхня велика сім'я. Так, досить часто там якісь родичі першої лінії, брат, сестра, батьків хворої дитини, вони не заводять своїх власних дітей, тому що ніхто не хоче бути великий ризик. Тому допомога потрібна абсолютно всім учасникам, які мають відношення до лікувального процесу. Якою має бути взаємодія між лікарем-спеціалістом, який займається лікуванням цього діагнозу, а також лікарем-психологом? Чи потрібна ця взаємодія?
Ну, ми говоримо про взаємодію, в принципі, абсолютно всіх спеціалістів, про те, що має бути мультидисциплінарна команда, і зараз це наголошується при лікуванні абсолютно любої патології, тому що лікування таких пацієнтів потребує великих фінансових затрат і емоційних також. Враховуючи те, що лікарі працюють з невиліковними пацієнтами, їхній рівень задоволеності своєю роботою часто дуже низький. Ми маємо проблеми не лише з пацієнтами, але і з спеціалістами так, тому що пацієнти невиліковні. Рівень взаємодії має бути між усіма, тому що пацієнт має отримати максимально ефективну, максимально комплексну допомогу. І залучуються до такого рівня надання допомоги не лише лікарі, але і священнослужителі, так? Тому що да, хтось хоче отримати там якісь такі налаштування духовні. А ось чи потребують саме лікарі також допомоги психолога під час роботи з такими пацієнтами? Безумовно, потребують, тому що значна частина таких хворих мають у нас високі показники інвалідизації і неблагополучний відсоток. Кожен п'ятий хворий страждає від болі. Кожен третій такий хворий не може вести самостійний образ життя. Враховуючи це, звичайно, лікарі потребують допомоги, тому що значна частина пацієнтів, більша частина, я б сказала, це діти. В розвинених країнах рівень дитячої смертності надзвичайно низький, і, звичайно, це дуже добре. Проте, коли людина, в принципі, стикається з смертю, з горем, на протязі якогось періоду вона відчуває вигорання до своєї професії, тому, безумовно, необхідні тренінги, які будуть спрямовані на зниження тривоги за пацієнтів, на підвищення якогось власного ресурсу. Щодо вашого досвіду роботи із пацієнтами, чи є різниця між роботою з дітьми та дорослими? Безумовно, робота при наданні паліативної допомоги між дітьми та дорослими є. Чому? Тому що якщо ми говоримо про дорослих, приблизно лікар може сказати якийсь прогноз. У дітей прогноз, на жаль, поставити дуже важко, тому що захворювання може перебігати з якимись ремісіями, і захворювання може перебігати в блискавичній формі, тобто да, летальні випадки надзвичайно часто в будь-який момент. І ще такий момент особливий – дитина постійно росте. З кожним днем змінюються якісь її звички, інтереси. Тому програма допомоги дитині, вона повинна бути модифікована кожного дня, ну, кожного місяця так точно. І, звичайно, для дитини основою є сім'я, взаємодія в сім'ї. Тому бажано, щоб з психологом працювала не лише дитина, а насамперед батьки і братики, сестрички, тому що родина живе в постійному стресі, в постійній якійсь напрузі. Люди абсолютно не знають, що їх чекає завтра. Тому ми повинні максимально робити якісь кроки до того, щоб цим людям допомагати, об'єднувати їх між собою. Це також може стати якимсь пріоритетом. Ну і, звичайно, ще якийсь момент. Діти, вони набагато травматичніше сприймають перебування себе в лікарні. Тому перевага надання допомоги на дому, звичайно. Незважаючи на важкий стан таких діток, зараз існують портативні апарати і для того, щоб ці дітки дихали, для того, щоб могли відсмоктувати мокроту їм, щоб вони, в принципі, да, на дому зараз надається комплекс допомоги. Приходить медичний працівник, який розказує батькам, як за дитиною слідкувати. Закріплена ціла команда, яка, в принципі, цю допомогу контролює. Але на сьогоднішній день, на жаль, займаються переважно благодійні фонди таким. Наша держава в 2015 році прийняла закон стосовно того, що паліативні, вибачте, орфанні хворі забезпечені медикаментами лише до 18 років. Так, після цього людина залишається сам на сам зі своєю проблемою. Так, в нашій країні немає врегулювання, що дорослим лікування не надається. Хоча існують вже захворювання не лише ті, які з дитинства, але є й такі, які дебютують в дорослому віці.
Так, лікування дуже дороге, тому от благодійні фонди на сьогоднішній день. Чи отримують допомогу діти в повному обсязі? Чи закон повністю їх забезпечує? Важко відповісти. Тобто якісь надходження, звичайно, є, але безумовно ліків не вистачає. Їх не вистачає, в принципі, розроблених, і їх не вистачає, в принципі, куплених. Апаратура дорога. Це колосальні взагалі ціни, в тисячах гривень, доходить навіть до мільйона. Так. Якщо ми бачимо ситуацію з рідкісними захворюваннями, що лікування досить складне, великий ризик летальних випадків, не фінансується державою, скільки я розумію, то саме психологічна допомога для хворого є майже паличкою-виручалочкою, яка є, можливо, одним з головних шляхів до, якщо не лікування, то підтримання гарного стану хворого. Так, ви, звичайно, праві. Психологічна допомога, вона може допомогти хворому знайти якийсь власний ресурс. Ми маємо мати повагу і до смерті також. Є ситуації, які, на жаль, ніхто не може контролювати. Жодний лікар, жодна людина. Тому завдання основне – покращити якість життя на сьогодні. Якщо ми говоримо про дітей, значить, необхідно шукати будь-які шляхи виходу з ситуації, яка склалася. Дитина має право на освіту, так? Тобто, хоча б якісь здобути знання дитині ми маємо допомогти. Дитина може навчатися в корекційній школі, освоїти якісь ази професійного ремесла. Якщо ми говоримо про більш важкі випадки, тоді ми маємо навчити хворого висловлювати свої думки, висловлювати свої переживання, хоча б так. Якщо ми говоримо про ситуацію, коли людина взагалі не може користуватися мовою або дитина, таке також буває, ми маємо знайти якесь рішення, як, в принципі, вона буде це все робити. Дякуємо вам за те, що сьогодні завітала до нас, розказали про важливість медико-психологічної допомоги пацієнтам. І наостанок пропоную звернутися до наших телеглядачів і, можливо, повідомити їм про те, що лікуватися – це не так страшно. І якщо у них є якийсь страх перед лікуванням, перед лікарняним ліжком, то цьому їм може допомогти лікар-психофізіолог. Дякую вам. Кожен може знайти свою панацею, ми вам в цьому обов'язково допоможемо. Не бійтеся, приходьте до нас, бажаємо вам гарного настрою і, безумовно, здоров'я, і психічного, і фізичного. Я нагадую нашим телеглядачам, що сьогодні до нас завітала психофізіолог Любов Чигринська. Дякуємо вам.